Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. Стартувала нова програма для учасників АТО, ООС та внутрішньопереміщених осіб з придбання житла. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО, в Хмельницькому перенесли. Без ескізів вирізає площині і об'ємні ветинанки незряча майстриня Ольга Негода з Кам'янця-Подільського. Стартувала нова програма для учасників АТО, ООС та внутрішньопереміщених осіб з придбання житла. Про це каже перший заступник міністра у справах ветеранів тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб Антон Колумбет. Від сьогодні, 3 грудня, і до 18 години 5 грудня, бажаючи отримати пільговий кредит на житло від держави, можуть подати заяву та анкету до регіонального управління Держмолоджитла або надіслати документи на електронну адресу. Як стартувала програма на Хмельниччині і хто нею виявив бажання скористатися у перший день, бачила Неля Шпулак. Сьогодні з 9 ранку в Хмельницькому регіональному управлінні Держмолоджитла, що на вулиці Грушевського, 87, серед відвідувачів переважно атовці, каже представниця громадської ради при фонді Держмолоджитла Олена Покотило. Люди йдуть не так активно, як би хотілося цього. Якщо брати по цільових групах, то це здебільшого йдуть учасники АТО, чомусь внутрішньопереміщені особи таку дають заднє поки що. Можливо, що недостатньо інформування, хоча інформація вже по всіх групах є і на офіційних сайтах Держмолоджитла. І таким чином от, сподіваємося, що отримують всі, хто цього потребує. Військовослужбовець, учасник АТО Андрій, одним із перших прийшов подавати заяву на отримання пільгового кредиту на житло. Каже, наразі він з дружиною та 5-місячним сином мешкають у орендованій квартирі. На мою думку, це є чудова пропозиція, тому що все рівно я живу, знімаю житло, плачу власнику житла. Тут ти можеш взяти кредит, ці ж самі гроші, по суті, ти виплачуєш за кредит. По закінченні кредиту ти квартира залишається за тобою. 3% річних – це найменший кредит, який зустрічається в нашій державі, тому що менше як 14,1% я ніде не зустрічав. Тому 3% – це… Це зовсім, це нічого, можна сказати. Тетяна Кобзар з чоловіком та двома дітьми 3 роки тому переїхали до Хмельницького з окупованого Луганська. Ми наймаємо квартиру вже 3 роки. Держава нам допомагає, дає виплати, адресну допомогу дає, це добре, але ж чужа квартира – то чужа квартира. Діти підростають, хочеться мати своє житло. Тому вирішили скористатися цією програмою. А там як вийде? На даний момент це самі удобні умови. Кращого все одно немає. Тому будемо старатися. Скільки сімей чи одинаків, які потребують поліпшення житлових умов чи не мають власного житла, зможуть отримати пільгові державні кредити у нашій області, поки невідомо, каже директор Хмельницького регіонального управління Держмолоджитла Валерій Копитін. Тому радить писати заяви на отримання кредиту усім, хто має на нього право. Я пропоную… Чим більше звертатись до нас з заявами, тим більше буде розподіл коштів на нашу область. Так як коли завершиться прийом заяв, буде відповідним чином проведення розподіл коштів по цій цільовій програмі. Цього року на надання пільгових кредитів для придбання житла буде спрямовано 200 мільйонів гривень, говорить перший заступник міністра у справах ветеранів та внутрішньопереміщених осіб Антон Колумбет. І додає, виділення коштів на подібну програму на наступний рік обговорюватиметься, якщо зараз буде доведено її потрібність та ефективність. Саме тому і обмежена така кількість днів і взагалі на прийом документів, тому що це фінансування воно було виділено в рамках такого певного експерименту в цьому році. Але, ну, знову ж таки, бюджетний процес – це дискусія. І коли ми отримаємо результати перші, ми вступимо в цю дискусію. Антон Колумбет каже, що заявники, яких буде першими відібрано у рамках програми, отримають кошти на придбання житла уже до кінця цього року. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький, Київ.
На 24 грудня перенесли в четвертий раз судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО в Хмельницькому. Причина – неявка на суд блогера. Наразі сюжет готується до ефіру, більше ви побачите о 20:30. Нагадаю, у соціальних мережах було викладено відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту до 1 жовтня з можливістю внести заставу у розмірі 40 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. 5 днів без води та з каналізаційною трубою, що протікає, сиділи мешканці будинку номер 6 по вулиці Зарічанській у Хмельницькому. Про це каже старша будинку, мешканка квартири номер 71 Алла Ткачук. За її словами, будинком займається управляюча компанія «Домком», з якою мешканці уклали угоду у червні 2018 року. Подробиці далі у сюжеті. У під'їзді на 2-му поверсі пробита дірка в стіні. То міняли трубу, що протікає, каже старша будинку пані Алла. За її словами, труба протікала кілька місяців, що аж підтоплювало підвал. На численні звернення мешканців у домкомі відреагували через місяць. Розбили, сказали, да, ми поміняємо, ну ми віримо, поміняють. І все, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок я починаю дзвонити, ми тільки на вівторок. Тобто 5 днів мало того, що тече, ще й без води. Сказали, що треба міняти повністю весь стояк, що вони поміняють його, але закінчилось діло тим, що замінили кусочок труби. Заробляти я не знаю. Ми маємо чи як це має бути. Шматок каналізаційної труби замінили у понеділок ввечері після звернення чиновників у міськвиконкомі, додає мешканець квартири номер 69 Анатолій Миколаєвич. Він є в нас старша вроді по під'їзду і по цьому по дому, цим займається. І ходила десь до мера міста, аж поки не до нього не пішли, аж потім вони прийшли на тебе розбивати. То що це за робота? Поміняли трубу, але винесіть після себе цю трубу, цей кусок труби з каналізації, що він воняє. Зараз по сьогоднішній день воняє. Після заміни труби вода все одно десь періодично протікає, каже Алла Ткачук. Додає, місяць тому мали проблему зі світлом. Працівників домкому викликали разів зо 5. Ми їх визивали раз 5. Вони кажуть, що да, ми йдемо, їх нема, і ми от місяць боролися, щоб прийшов електрик, щось зробив. Тобто ну, десь місяць ми боролися ще, да, щоб нам зробили освітлення. З проблемою протікання труби мешканці будинку звернулися наприкінці листопада, каже інженер домкому Дмитро Коротаж. Додає, повну заміну труб виконують за наявності коштів, сплачених мешканцями. Змушені були на сходах розбити нішу, з'ясувалось протікання каналізаційної труби, пошкодження було усунуто, частково труба поміняна, частково закарбована. За згодою за мешканцями дочекались сьогоднішнього дня, що протікання усунуте і підтверджено, що вона не протікає. І сьогодні, на сьогодні ніша розбиття буде замурована. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Незряча майстриня з Кам'янця-Подільського Ольга Негода вирізає ножицями з паперу ветинанки. Їх вона ріже без попереднього малюнку чи будь-якого ескізу. Ольга каже, так даються в знаки її гени, бо всі в її родині художники. Ось, підставляю пальці тут, і тут посуваються пальці ножицями. Ольга Негода вирізає з паперу ветинанки з 12 років після того, як повністю втратила зір та перебувала в лікарні. Треба було чимось зайняти руки, бо я не могла так просто сидіти. Просто вирізала силуети жіночкам, які біля мене лежали, також роздавала всім. Всім було радісно, всі швидко виліковувались. Я зрозуміла, що в цьому щось є. Її очі розрізняють лише світло та темряву. Свої роботи художниця ріже без попереднього малюнку. Це все, що я до тих пір, до 12 років схопила, те в мене є образи, і я їх втілюю в папері. Ольга вирізає не лише площинні роботи, а й об'ємні. Каже, будь-яке мистецтво розвивається, і ветинанка також має бути сучасною. Зараз модно 3D, 4D, 5D, ну… Ветинанка також не повинна стояти на місці. Вирізає ветинанки 8-річна донька Ольги Богдана. Дівчинка, як її мама, ветинає без ескізу. Найбільше, каже, любить вирізати тваринок з характером. Я теж виражаю цей інтонацію, і мені це дуже подобається.
Ольга розповідає, їй теж більше подобається витинати звірів, аніж людей. Я дуже люблю робити це в тваринах, виражати емоції людські в тваринках. Може тому, каже Ольга, їй так сподобалося витинати персонажів байок кам'янецького поета Микити Годованця. Витинанки Ольги і Богдани, а також графіка брата Ольги Андрія Негоди та чоловіка Володимира Бочковського і офорти батька Бориса Негоди зараз експонуються в картинній галереї Кам'янця-Подільського. Перше в нашій картинній галереї відкрита виставка Негод-Бучковських. Три покоління. Аліна Ковальчук розповідає, роботи всіх Негод-Бучковських майстерні, та витинанки Ольги вразили її найбільше. Роботи Ольги, вони просто неймовірні. Кожна з них має неймовірну глибину, неймовірний художній зміст, неймовірну композицію. Справді біля них пройти і не замислитися неможливо. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Прем'єру опери «Ярослав Мудрий» на музику Григорія Майбороди представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це розповів диригент-постановник опери Тарас Мартиник. За його словами, у постановці задіяні Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії, хор та балет ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», солісти Хмельницької обласної філармонії та солісти з Києва, Львова і Луцька. У великій залі Хмельницької філармонії йде генеральна репетиція опери «Ярослав Мудрий». За кулісами грає оркестр, а на сцені солісти виконують сольні партії. Складність партитури композитора, що треба попри ту мелодійність, наспівність, складність його гармонії поєднати в цілісні з солістами, з їхніми карколомними, скажімо так, співами в ансамблі. Це просто колосальна взаємодія кожного. Виконавець ролі Ярослава Мудрого, великого князя Київського, Андрій Зарицький, каже, партія головного героя дуже складна у виконанні. Партія складна, дуже багато нотного матеріалу, дуже багато тексту. Дуже цікава музика, приємно виконувати, подобається. Досить зручна, тесатурно. Роль другої дружини Ярослава Мудрого, скандинавку Інгігерду, виконує Олена Леонова. Жінка войовнича, жінка воїн. Вона зайшла на Русь і вона допомогла Ярославу стати на трон по опері. Олександр Киреєв грає Геральда, норвезького витязя 11 століття. Цю партію також виконує баритон Степан Дробіт. Ну, це були варвари. Тому він має бути такий жорсткий, він добивається всього, що він хоче, він мусить це отримати любою ціною. Чи це буде домовленість, чи це буде сила, але він все рівно дістає все те, що він хоче. За сценарієм відображено не лише особисте життя князя Ярослава, а його державотворчі етапи. Для цього задіяно багато артистів, є бойові сцени. Прем'єра опери «Ярослав Мудрий» відбудеться 4 і 6 грудня о 18:30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Із 18 нагородами повернулися 12 хмельницьких та староконстянтинівських спортсменів із Чемпіонату світу суду бойового мистецтва. Тренер Хмельницької спортивної школи рукопашного бою Самсон Право Гаррі Осідлевич розповів, відбувалися чемпіонат у Німеччині. Участь у змаганнях брали представники 15 країн. 12 хмельницьких та старокостянтинівських спортсменів, які займаються рукопашним боєм, вперше брали участь у змаганнях з суду в Німеччині і здобули нагороди. Про це Суспільному розповів тренер школи рукопашного бою «Самсон Право» Гаррі Осідлевич. За перемогу і призові місця спортсменам вручали кубки. За четверті, п'яті місця нагороджували медалями. 10 перших місць, 4 других і 4 третіх місця. Сам Гаррі Осідлевич виступав у ката, де переміг, та в поєдинках. Найбільше, каже, запам'ятав фінальний бій в абсолютній категорії, де переможець отримував пояс чемпіона з суду та грошову винагороду – 1000 євро. Цей кубок за друге місце, це, на жаль, за 10 секунд до кінця цього поєдинка, перед тим я отримав дві перемоги, і в фіналі я зустрівся з Латвії спортсмен, і йому за 10 секунд до кінця програв больовим прийомом, таким чином програв чемпіонський пояс і програв 1000 євро. Судо і рукопашний бій мають багато спільного, та є й розбіжності в правилах, тому спортсмени-рукопашники припускалися помилок, розповідає тренер. На наших змаганнях ми
наносимо удари руками в голову. На цих змаганнях було заборонено наносити удари руками в голову, тому нашим дітям було тяжко. І велика кількість наших спортсменів, коли наносили удари руками в голову, отримали попередження, то їм знімали бали. Наша команда в сімі контакти не великі, має перемоги і медалі, а от вже в дозованому контакту, там, де була і кіткова техніка, і боліві задушливі прийоми, то наші спортсмени майже всі отримали призові місця. У суду інші вікові категорії, каже тренер, тому 16-річні учасники можуть змагатися з дорослими майстрами, пояснює Гарі Осідлевич. Асасян Грачик, наприклад, йому 16 років, а він стояв з бійцями, які вже мають чорні пояси, яким вже давно за 20 років, такі титуловані бійці, йому було дуже тяжко. За словами Гарі Осідлевича, новий досвід був корисний і йому, як учаснику та тренеру, і спортсменам. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться о 20:30, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.